Мир вам, дорогі брати і сестри. Читаємо Євангелію Матвія, 26 розділ, 26 вірша і нижче, вечерю, яку завершав Ісус Христос зі своїми учнями. Послухаємо, як вона відбувалася. Євангелія Матвія, 26 розділ, з 26 вірша читає. Як вони споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Прошу сідати. Христос своїми учнями звершає старозаповітню Пасху і переходить до вечері Господньої. Зауважте, що Христос на цій вечері не дав повеління будувати йому пам'ятники, якісь споруди золоті, срібні, камінні чи дерев'яні, і поклонятися цим спорудам. Він цього не заповідав. А він заповідав звершати ось таку вечерю Господню, аж поки він прийде. Це Христос сказав своїм учням. Це він дав повеління своїй церкві. Євангеліст Матвій дуже коротко описує, як Христос звершав вечерю зі своїми учнями, але тут кожне слово має важливе духовне значення. По-перше, ім'я і Ісус. Ісус з грецької мови означає Спаситель. Ви знаєте, що вся Біблія, Старий і Новий Заповіт, центральною особою Старого і Нового Заповіту є ім'я Ісус Христос. Я хочу, щоб ми сьогодні, хоча би коротко звернули увагу, що Біблія, і особливо Новий Заповіт, говорить про ім'я Ісуса Христа. По-перше, апостол Павло Римлянам 11:36 пише: «Бо все з Нього, через Нього і для Нього, йому слава навіки. Амінь». Друге, книга Об'явлення, 22 розділ, 13 вірш говорить, що Христос є Альфа і Омега. Він початок і він кінець. Христом створено все. Він є початок. І він звершить спасіння абсолютно до кінця. Останнє слово буде за ним. Про це ми ще не раз будемо говорити. Слідуюче. Книга Об'явлення говорить, що Христос має ключі від пекла і від смерті. Уявляєте собі, що Ісус Христос абсолютно тримає під контролем кожну людину, котра вмирає. І він говорить, куди вона має піти. Ні пекло, ні смерть не має права без Ісуса Христа вирішувати чиюсь долю. Все під контролем Ісуса Христа. Апостол Павло Филип'янам 2:10 пише, що перед Ісусовим ім'ям клониться кожне коліно небесних, земних і підземних. Його побачать ті, хто прокололи, і будуть плакати гірко за ним. Це говорить Біблія. І ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Буде останній суд. Про це написано в Євангелії, знову ж таки, Матвія, 25 розділ. Говориться про суд, який буде звершати Ісус Христос зі своїми ангелами, коли він прийде на землю, засяде на престолі слави своєї, і перед ним зберуться всі народи. І він, як цей пастир, написано, розділить людей, як цей пастух розділяє на козлів і на овець. І тим, хто по правій стороні овечкам, він своїм скаже: «Прийдіть, благословені, Отця мого небесного,
і наслідуйте Царство Боже, яке приготовлене для вас від початку світа. А ті, хто не записаний в книзі життя, хто жили своїм життям, він до них скаже: відійдіть, прокляті, я вас ніколи не знав. Сьогодні люди дуже багато говорять. Ой, скільки говорять. Але пам'ятайте одну глибоку істину, що останнє слово скаже Христос. Все, що відбувається в світі, абсолютно під Його контролем, і нічого не відбувається без Ісуса Христа. Ще один момент хочу вам нагадати. Знаєте, як люди виглядають перед Богом, котрі не признають Бога, їхнє життя? Ми проходимо тут, хто приходить, часто чуєте, книгу пророка Ісаї. Так ось пророк Ісаїя пише, хто такі люди або народи перед Божим поглядом. Знаєте як? Тож народи перед ним, як крапля води з відра, а важать, як порох на шальках. Крапля води з відерця. Отак перед Богом всі народи. А важать отой попіл чи той порох на шальках. Я поставив інше питання для себе, коли готував цю проповідь. Господи, а де воїни? Де армії? Де царі, які сьогодні так багато кричать, про себе говорять? Де вони? І знову ж таки, пророк Єзекіїль дає нам відповідь, написано в 39 розділі. Я не буду читати, тільки скажу вам, що Бог підніме всі народи і поведе їх на гори Ізраїлі. А там відбудеться велика битва, Армагедонська вона називається. І там всі ті сильні воїни, написано, падуть, і вони, і їхні відділи, і ті царі, які керують сьогодні, кажуть, влада в наших руках. Всі вони падуть там. Пояснення я не буду робити. Там зброя буде горіти тільки 7 років. Ховати тих людей, які там загинуть, будуть 7 місяців. Оця та битва, яка відбудеться в останній період. А після того буде тисячолітнє царство, яким буде керувати Ісус Христос. Це Його буде тисячолітнє царство на землі. І так, хто може відмінити той план, який є Бога, який є в Ісуса Христа? Все, що Він задумав, все, що Він спланував, абсолютно має відбутися, і ніхто цього відмінити не може. А тепер я переходжу до Христа в Новому Заповіті, про що говорив брат Ігор. Любов Ісуса Христа. Маючи таку владу, все те, про що ми читали, приходить на цю грішну землю, від всього відказується. Бере тіло і стає людиною. І абсолютно послушним Отцю своєму небесному. Що не міг взяти 12 легіонів ангелів, знищити все те. Але він каже, зупини до Петра, який хотів допомогти Ісусу Христу. Я на цей час прийшов. А раз він прийшов, то тільки раді того, що він нас любить. Він хоче церкву свою вибрати із народів. Це люди, які покаються, приймуть його жертву. І він візьме ось уже ту церкву на небо і ту красоту, яку він приготовив на небі. І так, вечеря Господня. Коли в Єгипті звершалася старозаповітня Пасха, то приносили в жертву ягня. Пам'ятаєте, і кров того ягняти, коли помазали косяки дверей, одвірки дверей, то коли ангел вночі йшов і бачив цю кров, то він проходив мимо цього дому, і первенці не загинули в цьому домі, де була принесена жертва цього ягнятки. Там, де цього не було, вночі прийшов ангел, і де не було крові на одвірках, він заходив і вбивав первенця від фараонового сина, наслідника, до рабині. І я собі уявляю, уявляєте собі ось цю ніч, коли відбулося
те, що прийшов ангел, стільки загинуло людей, скільки було сліз і горя, як люди плакали. А плакали і за того, що не зробили те, що їм сказав Бог. Фараон теж казав, хто такий Бог, щоб я його слухав? Ось ви царі, хто такий Бог, коли він робить, якщо ви непослушні? Жертвою нового заповіту стає агнець Божий Ісус Христос, кров якого спасає кожного, хто прийме його жертву. І скільки буде сліз, які не приймуть жертви Ісуса Христа? Всі ці історії нам про щось нагадують, що ми поправляли своє відношення і не робили тих помилок, які були в старому заповіті. І так, взяв хліб. Хліб в Євангелії, ну, має два значення. По-перше, Христос про себе говорить, що він є хліб життя, який зійшов з неба. Про це написано в Євангелії Івана 6:51. Я є хліб життя, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що я дам, то є моє тіло, яке буде принесене в жертву раді спасіння людей. Ісус є тіло, і його тіло стане жертвою для всіх людей. Люди, які приймають жертву Ісуса Христа, отримають спасіння. Так як для фізичного життя потрібен фізичний хліб, без хліба люди голодають і вмирають, так без Ісуса Христа немає духовного життя. Якщо ви не живете Ісусом Христом, не прийняли його в своє серце, духовного життя немає, ви народились і помрете. Кінцевий результат – те, про що ми говорили. І тому апостол Іван пише, хто має Христа, той має життя вічне. Хто Христа не має, не має життя вічного. Кажуть, а як прийти у вашу церкву, щоб записатись? Не треба йти в нашу церкву записувати. Приходіть до Ісуса Христа, і Він вас запише. І обов'язково дасть життя вічне. І друге значення – хліба, який ламав Ісус Христос своїми учнями під час вечері, який будемо ламати ми. Хліб є образ ломимого тіла Христа. Апостол Павло пояснює, що відбувається під час вечері, коли ми ламаємо хліб. 1 Коринтянам 16:17 вірш. Хліб, який ми ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, а нас багато. Ми всі стаємо спільниками одного тіла. Беремо хліб, ламаємо. Кожний бере кусочок цього хліба. В результаті цього ми стаємо спільниками тіла Ісуса Христа. А в результаті того, що ми всі біля одного хліба, то ми маємо спільність з Ісусом Христом і один з одним. Ось тут є якраз оте таїнство вечері Господньої. Беручи кусочок хліба, ми стаємо спільниками тіла Ісуса Христа і маємо спільність один з одним. Як перші християни цінували спільністю один з одним і вечерю звершали кожний вечір, кожний день. Вони хотіли жити тим. Якщо ми цього не маємо під час вечері, просто взяв кусочок хліба, нам видно, як хто приймає. Але що нам видно? Богові видно. Якщо ми просто взяли кусочок хліба, не роздумуємо про жертву Ісуса Христа, і тут підчеркнуто, хто їсть і п'є негідно, той не роздумує, той навіть винуватий, говорить апостол Павло. Тому, коли ми беремо цей кусочок хліба, ми повинні думати про жертву Ісуса Христа, роздумувати над тим, іначе можуть бути проблеми. Третє, благословив. Спільність учнів один з одним із Христом дає Боже благословіння. Коли Ісус Христос був своїми учнями на землі, що вони мали від Нього? Він їх годував, захищав, дав їм силу наступати на всякі ворожі сили. І що важливо, Він приніс вчення і дав учням, особливо виклав це на горній проповіді, ті правила, по яких повинні жити учні і послідовники Ісуса Христа. Знаєте, чому сьогодні проблем стільки в світі? Сліз і горе. Та тільки тому, що не приймають жертви Ісуса Христа, не приймають науки Ісуса Христа, хочуть
жити самі по собі, без правил, без Ісуса Христа, і думай, що вони самі великі, ну, я знаю, господарі свого життя. І так, коли люди живуть по правилах Божих, повірте, зовсім інакше. Є країни, які сьогодні в основу Конституції приймають багато із Біблії. Люди, коли живуть, коли керівники влади живуть, по принципах Божих, зовсім інакше. Та, напевне, ще ми пам'ятаємо історію навіть Америки. Як було, коли все будувалось, або, по крайній мірі, багато будувалось на біблійних принципах, то було зовсім життя. Сюди хотіли багато поїхати, побути, подивитися. В результаті того, що все це губиться, повірте, що будуть проблеми і в цій великій країні, і якраз ну, те, що ми вже сьогодні бачимо. Так стоїть питання, ті проблеми, які сьогодні є, результат того, що церкви не роблять того, що мають робити. І окремо, кожен член церкви не виконує того завдання, яке ми повинні виконувати. От і будуть, і є проблеми. Ви знаєте, сьогодні ставлять питання, так проповідників багатьох слухаю, чи буде пробудження церкви перед приходом Ісуса Христа? Кожен шукає якесь місце, що по ідеї повинно бути пробудження. Я для себе знайшов, що воно буде пробудження. А знаєте, що? Що буде проповідана Євангелія по цілому світу на свідоцтво всім народам, це Христос каже, а тоді прийде кінець. Раз буде проповідана, це повинна робити церква. І вона повинна пробудитися. І люди повинні нести Євангелію. І це буде результат того, що все ж таки Ісус Христос церкву підніме. Поламав. Щоб розділити один хліб на всіх, його потрібно розламати на кусочки і розділити. А розламати – це стати жертвою. І Ісус Христос віддав себе в жертву. І якраз переніс страдання. І так дав своїм учням. Вечеря для учнів Христових. Ми постійно нагадуємо про це, хто має право приймати участь в вечері. Вечеря для учнів Господніх. Хто прийняв Христа, хто є його дитиною, має право приймати участь в вечері Господній. Слава йому за все. Амінь. Амінь.